Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде точно одна з таких, тому що до нас сьогодні в гості звітала людина, ну, не перший раз, але, ну, чесно кажучи, прям, коли ти починаєш от, ну, от працювати в форматі, що тобі кожен день треба якогось цікаву людину запросити, і так бажано, щоб вони там були не з формату балакучих дуб, яких там, я не знаю, вночі, розбуди, і воно що-то там по будь-якій темі ляпне, просто тому, що якби, ну, надо ж, ЗПшечка там, ні, ну, таких людей в нашому, в моєму ефірі точно не буде, але ж люди то треба, і тому дуже складно їх насправді шукати, і тому кожного разу, коли виходить таку людину запросити, ну, ти просто відчуваєш себе як кіт, який нарешті дорвався до сметани, яку від тебе давно ховали. І ось сьогодні приблизно от такий на мене настрій, друзі, тому що до нас в гості завітав ніхто інший, як головний арт-волонтер, тобто артилерійський волонтер, ну, насправді він не тільки артою займається, але все-таки це його спеціалізація з 2014 року, Павло Нерожний. Добрий день, пане Павло. Доброго дня. Як вам порівняння зі сметаною? А? Прості господи. Хай Бог милує. До речі, нагадаю, друзі, що якщо, знову ж таки, закликаю вас, якщо у вас якісь сумніви, там, куди ви хочете задонатити чи що, Павло Нерожний, друзі, донатимо. Заходимо на сторіночку в Фейсбуці, де в нього є всі його, так би мовити, там рахунки, так далі. Де ще, до речі, їх можна побачити? Ми ведемо реквізити, публікуємо. У нас є сторінка в Інстаграмі, сторінка, як його, прості господі, в Твіттері там щось є, але це скоро зміниться. Ну, про це буде окремий, так сказати, пост величезний. Ми там зараз ведемо шляхом реєстрації фонду, а там і так далі. Де буде фонд? Ну, він вже є. Ну, я трішечки, так сказати, забігаю наперед, поперед батька в пекло біжу. Зараз основна платформа. Теж в політику зібрався, так? Ні, та я жартую. Я, це не моя історія абсолютно. Це більше з точки зору, скажімо так, причесати, зробити все абсолютно білим і прозорим, і почати працювати в іншому трішечки форматі. Але я трішечки забігаю наперед, про це там скоро повідомимо. Але зараз основна платформа – це Фейсбук, це сторінка, яка має історичну абсолютно каряву назву «Підтримка 27-ї Сумської реактивної бригади». От, і моя особиста сторінка Павла Нерожного. Тому заходьте, друзі, і донатьте. Це важливо, тому що, ну, я ж кажу, зараз є дуже велика кількість волонтерів, я думаю, більшість з вас давно вже визначились там, кому вони довіряють, там і так далі. Але просто, ну, є питання ефективності і того, що от ви особисто бажаєте робити. І, ну, тобто, я двома руками за, коли люди, наприклад, концентруються там на медичці, там, на аптечках, на такому. Але от мені завжди, з перших днів цієї війни, я завжди було по фану донатити людям, які от прям, ти знаєш, от ти задонатив, і завтра от щось полетіло і вбило чергового ворога. Ну, от це до Паші. Прямому сенсі цього слова. Тому, якщо от вам то хочеться, то you're welcome. А тепер давай до наших баранів в усіх сенсах цього слова. Ми знову з Пашою будемо, ну, Паша буде розумно розказувати про війну, а я буду йому заважати, як пишуть в коментарях. Цей ведучий вже задовбав тупими питаннями. Ти думаєш, я вже люди які-то і... Ну, а я по-іншому тебе вмію, да? Ну, пробачте. Коротше, якщо серйозно, то... Ну, ми з тобою зараз, у нас зараз ефір і для телебачення, теж і для Ютубу, в день, коли до нас приїжджав пан Байден, він там черговий раз, ну, єдине, що я зазначу, 700 танків, це не прямо, це не нові 700 танків, це взагалі 700 танків, я так розумію, які з початку конфлікту нам надійшли і ще надійдуть. Я правильно розумію цю цифру? Ну, приблизно так, да. І це ж далеко не тільки леопарди, це і в першу чергу це радянські танки там. 90, ну, з цих 700 там приблизно 500 це радянські танки. Ну, власне, деякі ще не дійдуть там і так далі. Да. Ну, от, власне, у мене до тебе таке питання, найголовніше, напевно. Чи нема у тебе відчуття, що трошечки Захід пригальмовує і чуть-чуть ми відстаємо від тих темпів, які нам бачилися ще восени в плані таких речей? Ну, от, ти знаєш, я от всім, коли задають таке питання, провожу таку асоціацію. От працюєш ти в компанії, платять тобі зарплату. Так. Хороша зарплата, так. Ти приходиш додому, там, пельмені купив, там, м'ясо, все в тебе є, машину заправив, все у тебе отлично. А потім ти приходиш до начальника, кажеш, що дайте премію, там, типу, хочу там дом за городом купити. Я кажу, от, пацани, ні, братішка, премія треба трішечки почекати. Та як же ж можна чекати, там, от... Об'єм... Хочеться ж. Хочеться ж, да. Об'єм допомоги, який йде, він, ну, реально сумасшедших розмірів. Ну, реально, ну, можна його там порівнювати з Афганістаном, там, з Другою світовою війною, але в наших масштабах допомога неймовірних масштабів. Ну, от Байден сьогодні так приїхав і сказав, типу, 500 мільйонів доларів здаємо. Просто от, типу, ну, завтра скаже, да. Там. Хаймарси, там, проти, там, радари, боєприпаси.
там щось ППО, а там, ну, всього потрошку. Кстати, вчора бачив кадри. Я не люблю це, але я бачив кадри, в Польщі вже Авенджери везуть. Цілком можливо для України. Це отлично. І люди звикли якось до того, що от ми отримуємо цей неймовірний масштаб, і треба отримувати більше. Сподвигнуть союзників, давати більше можна, але для цього треба якісь аргументи, треба вести переговори на збільшення. Так всі декларують, кажуть, що ми будемо давати більше. І зараз мова йде саме про збільшення об'ємів. Ну там тут простий приклад: от Україна в місяць вистрілює боєприпасів тільки артилерійських на півмільярда доларів. І ці півмільярда доларів нам дають. Дає там в першу чергу Штати, на другому місці, мабуть, Великобританія по цьому об'єму артилерійських снарядів. І Байден приїхав так, типу, сказав, ну, 500 мільйонів доларів там на артилерію. Ну, там в основному артилерія з цього всього об'єму, все, що буде. Всі хочуть F-16, всі хочуть танків в неймовірній кількості. Тут купа організаційних питань. От просто взяти і відвантажити F-16, ну, вони ж не будуть літати. Ну, звісно. Тут питання боєприпасів, питання інфраструктури, аеродромів, бо з жодного аеродрому українського F-16 злітить не може. Ну, бо треба міняти. Ну, вже може, мабуть. Але я не скажу ніде, ні що там. Можливо, так. Да. Бо той же самий Юрій Гнат казав, що почали розбудовувати, щось там міняти і так далі. Ну, в цілому інфраструктура не готова. Просто взявить, навіть заправить F-16, у нас нема заправщиків, щоб це зробити. Божуть! Ні, да, все, я мовчу. Да. Я зараз був не в кадрі, тому пофіг. Мене, слава Богу, не встигли зняти. Да. Моменті, це питання розбудови цього всього діла. От коли Байдена питають, дадуть F-16, відповідь звучить так: сьогодні не дадуть. Ну, так. Да. Приходьте потім, там принесіть інші аргументи, там подивимося, там на що. Ну, от другий яркий приклад. Приїхав до нас в гості Байден, а сьогодні взяв і написав, є такий Ярослав Железняк, чи як його? Депутат? Депутат взяв і написав, що от ми тут відкриваємо, робимо відкритий конкурс на голову митниці та податковий. А з чого б це? Прийшло, і від кого? Від кого прийшло повідомлення? Ти як людина, яка просто паша в іншому житті, так би, фінансовий трейдер, тому прізвище Данила Гетьман, чи як його правильно, Гетьманцева, завжди має викликати отець таку реакцію. Отак, так? Прості, Господи, не будемо печальним. Я просто до того, що вони приїжджають, і вони ж бачать, що да, вони гроші дають, да, ми рухаємося вперед, да, йде там, ми встримуємо контрнаступ російський. Тобто ми наступали, зараз Росія, по суті, контрнаступає. Ми стримуємо їх і стримуємо доволі успішно з тим об'ємом допомоги, що є. Але ж вони від нас в нас підштовхують на реформи. І вони відкритим текстом кажуть, війна це не відмазка, що вони робують реформи. Давайте там рухатись, давайте закони приймати там. І Зеленський сказав, що через 2 роки ми будемо в Євросоюзі. Це абсолютно нереалістичний термін, взагалі просто. А в цьому році ми вже війну виграємо. Ти в курсі? Так, війну виграємо і зразу в ЄС. Це шлях так років на 5. Ну, я не експерт в цьому питанні, я от дивлюсь, там є такий центр економічної стратегії, вони це припишуть, і вони в деталях пишуть, чому 2 роки нереалістично. Я їхньому аналізу, я довіряю. І коли там ми знову починаємо ці всі розмови про літаки, я більш ніж певний, що з того боку там прилітає. А ви там ще таке домашнє завдання не зробили. Це домашнє завдання не зробили. Давайте там підготуємо інфраструктурку, давайте реформи проведемо, а потім будуть літаки. І воно завжди так працювало. Ну, всі реформи, які у нас були, весь рух вперед, який був, він був під тиском західних партнерів, під тиском МВФ, які там кредитики не давали, поки ви там щось не зробите, під тиском Євросоюзу, який там приїжджав, спину дихав. Тому хотілося б швидше, хотілося б завтра отримати там 500 абрамсів, хотілося б завтра там отримати там, я не знаю, 200 штук F-16 і з ними, щоб всі там ракети і все дали, але так не буде. Не буде. Так нереалістично. Он, до речі, нарешті, хто це сказав сьогодні, здається, Зеленський чи Резніков, те, про що ми із Пашею, і вже так, ну, десь з вересня місяця, от дай Бог пам'яті, постійно говоримо, що а не факт, що нам взагалі дадуть саме атакмуси, що нам можуть дати щось інше для тих конкретних речей, які потрібні. І не тому, що американці проклятий сволочі і Байден нас сливає. А тому, що просто банально їх у Америки мало. Просто мало, бо ніхто їх не розраховував на таку велику війну. Ну і політичні міркування, і т.д. і т.п. Ну от якщо повернутися до атакмуса, да, ми про це говорили. Атакмусов, головна проблема – це їх вартість. Мінімум 1,5 мільйона доларів за одиницю. Це капець як дорого. Ну, чемодан денег за кожний постріл.
друга проблема, вони з 15-го року їх не замовляють, за того, що вони дуже дорогі, ну, банально. Ну, да, да. Бюджети там трішечки вони різали на оборонку, і от їх мало. Вони дійшли до того, що у них там це Атакамс, це одна із самих старих ракет, і вони беруть старі ракети, міняють на них двигуни, там, да, траляля, і їх роблять модернізацію. І ці ракети знов викидують в арсенал. У них їх мало по кількості. Вони, да, вони розуміють, що нам треба далекобійну зброю. Вони кажуть, ну от хлопці, крок номер один GLSDB. Ну, але, ну, от, але ж треба почекати знов таки. Що не... їх виробляють. Я так допускаю, що якась партія, може, нам і дадуть пробну, як це зазвичай буває. Але ж їх треба виробити, друзі, компанії Boeing. І Saab разом, да. І ще протестувати, і там зробити кучу різних тестів. Я більш ніж впевнений, що ми можемо тестувати у нас прямо на полі бою. Ну, не долетить. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, да. Крім того, вже Велика Британія відкритим текстом. Це мене дуже цікаво. Storm Shadow. Да, Storm Shadow, вони просто, Штати, вони сказали, от контракт на 400 мільйонів баксів, там вперед виробництво запускаємо. А Велика Британія сказала, що ми будемо першою країною, яка надасть зброю. Тобто не контракт підпише, а, ну, безпосередньо передасть. Тобто це мова про Storm Shadow, тобто це... А інших варіантів немає. Ракета повітря-земля. Повітря-земля, так. Да. Є момент, повітря-земля, да, вона запускається тільки з Єврофайтера, ні з чого іншого. Але ми вже це проходили. У нас є GM-120, да, який там, да, можна зробити якийсь контейнер з якимось пусковим двигуном, який буде просто його підкидувати в повітря нам буде запускатися. Я фантазірую зараз, у мене немає... доступу, ну, тоді воно, да, не буде летіти там на 500 кілометрів, звісно. Буде 300. Ну, і то хорошо. Да, і то хорошо. Там, ще є момент, що там на літаку є деяке програмне забезпечення, але я думаю, що можна зробити якийсь електронний блок, який буде на цій вантажівці умовній, з якого буде запускати, або там, скажімо, з корабля, з якого будуть запускати, ну, пускова платформа, яка там буде. Я більш ніж впевнений, що коли чи якщо нам передадуть ці Storm Shadow, то ми зможемо знайти, як запустити з землі. Як харми. Як харми, да, там, залізної дороги, я не знаю, ще там, щось придумає. Тому в мене надія є, що ми навесні побачимо далекобійну зброю, ми зможемо там стріляти, там, я не знаю, взривати артилерійські склади десь в глибокому тилу противника, взривати. Наприклад, да, взривати там, скажімо, заводи по виробництву артилерійських боєприпасів, які дуже критичні, заводи там по виробництву калібрів там і все інше. Там Севастопольська бухта, Новоросійська бухта, там дуже гарно, багато цілей є. Знаєш, ти знаєш, ти так говориш, знаєш, ніби 10-та година вечора. Тебе це таке величезне блюдо з такими смачними там, не знаю, котлетами. Такі. Не можна, ну, боже, а ти такий при тебе сядь, а яка котлетка, яка вкусна. Ти перестань, будь ласка, ну скільки ж можна. Це залужний, мабуть, вечорами так сидить. Севастополь. Да, город. Йому жінка така, Валера, ну скільки можна. Іди вже спати. Валера, ну що це таке? Ой, смішно. Ну, просто наскільки це швидко, а знову ж таки, от навіть якщо так, це ж теж все місяці? Так, це все місяці, на жаль. Швидше не буде. Швидкої перемоги не буде. Ну, не буде так, що чудо якогось, що ми там за місяць там справимося, там за півроку справимося. Ну, мене коли питають якісь прогнози, я кажу, ну, 23-й рік, ну, без варіантів. Весь без варіантів. Ми будемо воювати. Може, там більш активно, менш активно, але ми будемо воювати. Оптимістичний сценарій, ну, що ми там восени, там, це дуже оптимістично, зайдемо в Крим, там, наприклад. Ну, вже безпосередньо сухопутні війська, там будуть артилерія, там по якомусь джанкою, скажімо, стріляти. Ну, по самому місту, а по військовій базі, яка там поруч знаходиться. Це дуже оптимістичний сценарій. Але реально треба готуватися до довгострокової війни. А як же Володимир Олександрович? Наш верховний головнокомандувач сказав, що він сподівається, що вже в цьому році, що у нас буде швидка війна, швидка перемога. Да, бачите, ми, звісно, всі плохі, але це ж Зеленський сказав, це не ми придумали, друзі. От якщо аналізувати, от дивитися на всю історію, там я багато читав там про Путіна, цю його книжку читав ідіотську, яку ж написала його вчителька шкільна, типу там, що він, як він там себе в дитинстві поводив, бо це дуже важливо, бо ми всі родом всі з дитинства. Як він, то там був в дитинстві, такий він і залишився. І ця його історія там із серії там драться самим сильним, там, типу, постійно повишати ставки, постійно йти на якісь сумасшедші ризики, там, типу, і вона досі продовжується, вона по всьому проглядається. Там, типу, ми там 120 тисяч солдат втратили, а ми втратимо ще 300 тисяч солдат. От вам в топку, там в біореактор 300 тисяч людей. Там, на, типу такого, а ви більше зможете, чим я, типу такого. І воно продовжується. І він буде воювати, поки в нього будуть ресурси для цієї. А вони ще довго будуть.
А от по цьому приводу тут я не дуже згоден. Бо... Ти про гроші? Да, про гроші. Скільки у них грошей? Дуже немало. Китай допоможе. Китай – це величезний ризик для нас. Якщо Китай почне поставляти туди зброю, ну, це війна там на десятиріччя там автоматично розтягується. Ну, якщо інші країни не втягнуться в цю історію. І вона буде до знищення там всієї інфраструктури всіх міст України, грубо кажучи, якщо Китай максимально почне допомагати Росії, тобто закидає їх там своїми танками, літаками і всім іншим. Такий сценарій я, ну, не вважаю реалістичним. Чому я не вважаю? Тому що Китаю та Росія не потрібна. Китай швидше він буде дивитися. Колонія потрібна. Йому потрібна колонія на місці Росії, а сама Росія не потрібна. І тому він швидше за все буде просто в форматі, ну, якщо б він хотів би допомогти, крок номер один, щоб він робив, він би купував нафту, газ по ринковим цінам. Ні. Чому ні? Бензин він теж купувати не буде, він буде нафту купувати. Нафту, сиру нафту. Ну, я про що кажу. І зараз там не пахне ніякими ринковими відносинами. Там пахне, типу, я з вас буду тягнути всі ресурси, всі гроші, скільки це можна робити. І прямої допомоги ми ще жодної вантажівки китайської не бачили, ми жодного ще бойової машини не бачили. Я може, побачимо. Ну, дивись, у вагнерівців, це я тобі кажу від людей, які з ними мали справу. Фул контакт, так би мовити. От десь з моменту, коли оці літаки почали літати в кінці листопада, на початку грудня. І багато в чому ця допомога, до речі, дуже вагнерівцям допомогла у цих штурмах величезних січня місяця. У них масово стали з'являтися тіплаки, ночники. Ну, звичайно, в першу чергу БПЛА. Оце просто масово пішло в російські війська. Тобто мавіки, у них реально просто анлім кількості найновіші. Мавіки... Я не хочу повторяти там слова Резнікова і так далі, але весільні дрони, ну, мавіки можна купити комерційно. У них ми ж не можемо, а вони можуть. Ну, можемо. Ну, я купую мавіки. Де, ти в Китаї купиш найновітніший мавік, який не продаються взагалі? Ну, таких нема. Добре. А в Росії вони є вже. От я просто тобі приклад. Аероскопи ти купиш? Не куплю. А да. вони є, розумієш? У них є реби, у них є багато чого немає у нас. Весь Вагнер працює на раціях Motorola DMR. Ну, не прекрасна на ДП. Рація. Да. І ці рації, вони під санкціями, ну, в смислі, їх легально поставити ніяк не можна. Але вони якось доїжджають до Вагнера. Ну, це не проблема купити. Ну, от я ж про це кажу, що є різні варіанти. Я просто кажу, що зараз ми масованої допомоги Китаю не бачимо. Масованої поки ні. Але ми бачимо такі... Ти чуєш, що вони вже заговорили? Да. Як його там, Сунь, Чунь, там, як, ну, важливо, Вань, там, да, ніхто вибачте, їх... я їх них не розберу. Да. Це до Арахамії, він у нас китайців любить дуже, хай знає. Так що він там сказав, коли американці, пам'ятаєш, да, Блінкен, вчора чи позавчора сказав, що у нас при те, що ми вважаємо, що Китай стоїть на порозі того, щоб почати допомагати летальною зброєю, да. На що цей самий там Сунь Вчай, так би мовити, сказав, що, типу, не Америці нам вказувати, ви ж там, типу, допомагаєте. Так що, типа, мовляв, заткніть варіжку. У них дуже напружені відносини. Ну, це м'яко сказано. Між Китаєм, США дуже напружені. Тайвань, ну, там економічні відносини. Так. Вони там ще Трамп заложив цю всю історію, коли він почав економічну війну з Китаєм. Повертаючись до військових питань, якщо чи коли ми побачимо масовану допомогу, там сотні танків, якщо це будуть тисячі вантажівок, якщо там будуть там кольосна техніка, там всякі джипи, там, я не знаю, БТР, БМП і все інше, це для нас буде, ну, слово катастрофа, не знаю. Це катастрофа. Так, да, це буде катастрофа, бо, ну, вони провалять нашу оборону дуже швидко і дуже... Ну, вся наша тактика війни піде просто по одному. Да, вся наша тактика, що ми стримуємо, там, що ми сидимо в глухій обороні і наступаємо там, де ми бачимо можливість наступати, вона відразу поламається, бо просто підуть величезна кількість цих чмобіків, які зараз там 250-300 тисяч, які сидять в Росії, їх просто посадять на важку техніку, і вони приїдуть. Да, вони будуть як дебіли воювати, як, я вибачаюся, як не дуже розумні люди. Як китайці в Корейській війні, наприклад. Да, вони будуть закидувати тілами, да, те, що ми бачили, це як воюється 155-та бригада морської піхоти. Але їх буде просто дуже багато. І ми їх не зможемо стримати. Да, ми там розумні, да, ми там далекобійні, мобільні і так далі, але коли їх багато, з Китаєм ми не зможемо воювати. Бо нас скільки там, 40 мільйонів залишилося, а китайців там, звиняюсь, скільки. В Україні, в кращому випадку, 30. Будемо реалістичні, 30 по 32 максимум. Я б сказав менше, друже. Але реалістично, ми навіть проти мільярдної країни, ми близько нічого не зможемо зробити. Тим більше у нас що зброї є на це. У нас ні зброї, ні економіки, нема, щоб воювати, нічого ми не можемо протипоставити. Тому варіант я не розглядаю як мало реалістичний і який розглядати смислу немає. Ну, тоді можна вже прямо здаватися Америці, да. Хай тоді будуть сюди ерборний вибір. Так, да, да, да. Тоді я самолічно вступлю в НАТО один особисто. Да, шуткую. Твоє
паркомісце буде місцем там штабу НАТО, да, маленьке, да? Півбаза НАТО буде. Півбаза, це хорошо. От, повертаючись, ми трішечки відійшли, коли пішли більше в політику, більше в... Ми пішли від політики, то, що робить Росія зараз. І відійшли в бік Китаю. Да, я трішечки думку загубив по дорозі. Це просто кава закінчилась. Кава закінчилась. Кава закінчилась, думка теж. Паливо, все, ефір закінчився. Да. Ні, я маю, ну, ми з тобою просто починали розмову про те, там, взагалі, вся ця історія про те, що, ну, зрозуміло, що Росія, на що робить ставку Росії і так далі, просто що мені здається, що ми якось, от мене просто дуже сильно бісить, коли президент Зеленський постійно заявляє про швидку перемогу, про якісь там, що вже там танки, на, ну, тобто, сьогодні Байден, до речі, знаєш, яка мені здається, найважливіша фраза прозвучала в його виступі, що це непроста вся історія на тижні і роки. Місяці абсолютно, і роки. Ну, да. Тобто, як це ще донести до цих людей? Ну, я розумію, що у них політика, що їм там Залужний мішає, бо що у нього рейтинг большой. Я все розумію. Ну, вони взагалі розуміють, що це не закінчиться швидко. І що, да, Владимир Олександрович, ну, не буде у вас вже великої політичної кар'єри після війни. Все. Ви згоріте в топці тієї війни. Прийміть це як даність, якщо ви хочете в підручники. Ну, вони ж цього не хочуть розуміти. У них вибори вже. Я тобі кажу, вони вже планують, як вони вибори будуть проводити. От політика під час війни, звісно, це дуже печально, це грустно. Я в якійсь мірі от дуже підтримую того, що під час військового стану у нас не може бути виборів, бо вони просто заборонені. Да, це там закостеніла ця еліта, яка є, вона така об'є до кінця війни, але сподіваюсь, що цього популізму буде дуже мало, бо у нас всі політики заляпались популізм, всі. Всі щось обіцяють, ну, не будемо вспоминати навіть про нашу всім відому Юлію Володимирівну, всі інші заляпались в це. Дубайське легкої перемоги, да, Дубайське ТРО, легкої перемоги точно не буде. Треба уже готуватися до глухої оборони, до втрат, які у нас будуть, на жаль. А вже є. Та й вже вони є, да. Треба готуватися, тримати строй, і сцепити зуби і воювати, на жаль. Скоро буде у нас хлопці вже рік на війні. Це дуже велика проблема. Да, вони сидять там, у них, да, з ким всі, на жаль, я мало спілкуюсь безпосередньо з піхотою, яка там знаходиться на передньому плані. В мене моя аудиторія — це там артилерія, трішечки ППО, трішечки там всяких спеціалістів, там по зв'язі, там по всьому іншому. Да, там рівень моралі високий, тобто всі там готові стоять, всі воюють там і так далі. Навіть ті, які там, де втрати є ж в артилерії, вони ж теж воюють дуже по-серйозному. Але люди тримаються там, все добре з цим, але все одно їх треба міняти. Їх по-любому треба міняти. І треба. Тому я більш ніж впевнений, буде і призив якийсь в якомусь масштабі. Він же триває, цей призив. Він триває, він є, так. Да. Питання в масштабах, скажімо, ну, так. Да. Одне питання, коли там план, там, скажімо, 1000 людей призвати, а друге, там, коли 20 тисяч людей призвати. Ну, зовсім інші масштаби можуть бути. І тоді всі відчують це на собі. Хто більше, хто менше, хто когось родичі підуть, хтось там сам піде воювати, там, ну, різні будуть варіанти. Бо, ну, от, я завжди порівнював от армію, всі армії вважають якоюсь такою машиною, якась десь там далеко знаходиться. А ця машина, вона, в неї головне паливо — це не патрони, це люди. Звичайно. Бо воюють люди, не танки воюють, не, там, не літаки, не гаубиці і так далі. Це люди. Це люди, і ці всі люди, робити треба дуже багато і всякої брудної роботи. Всі вважають, що якщо він піде в армію, він буде стріляти з автомата по ворогам. Ні. Під крики «Ура!». З великою ймовірністю він буде там десь щось копати, рубати дрова, там, я не знаю, ремонтувати якісь там ЗІЛ 78-го року, там, типу, там, і подавати ключі, там, щось із такої серії будуть, бо це отакої роботи більше за все. Будувати якісь там будинки, там, вставляти якісь окна розбиті, там, ну, отакого плану роботи. От я ж, знаєте, друзі, якщо вам здається, що у нас така весела розмова, та просто, ну, дивіться, я ж все намагаюся, коли приходять розумні люди, ми ж говоримо про одне і те саме, про логіку подій. Ну, тобто, ну, ми ж не будемо сидіти обсмоктувати кожну конкретну новину, там, ні, ну, можемо з Пашою зараз забуритися і там розмовляти про те, який паладін краще, якого покоління, але кому це нафіг треба, окрім військових? Я просто хочу, щоб ви розуміли логіку подій, бо мене, я вже теж про це втомився пояснювати, мене дуже бісить те, і це мене от реально злить з кожним днем все більше, що наша влада чудова не може просто по-людськи відкомунікувати процеси, які відбуваються. Дуже багато красивих слів, пафосних речей, іноді навіть правильних речей, але вони
дуже часто не пояснюють, що ж власне відбувається. І мені здається, через це у нас купа проблем. Через це у нас люди не до кінця розуміють, що відбувається. Чи я не знаю, чи це не так? От скажи, будь ласка, от я нагнітаю, там накидаю. Я от під час війни я не хочу критикувати, а що робити? Але на помилки указувати буду. Власне. Ну, от дійсно, дуже. От не вистачає у нас, мабуть, якогось Черчилля, да, який би сказав, що все, що я можу вам пообіцяти, це кров, поти, сльози. Да, от, ну, кров, поти, сльози. Нам всім треба буде вкалувати. Хтось загине, хтось буде поранений, у когось там з родичів, хтось там постраждає на війні. Це війна. Ну, широкомасштабна війна. Ну, в наших масштабах, в масштабах України, ну, куди більше масштаб. У нас фронт 1500 кілометрів. Ну, тобто, а це... з Білорусю так всі три? Ну, там фронту активного немає. Ну, там же ж не стріляють. Ну, поки що не стріляють. Да. Це широкомасштабна, величезна війна. І нам треба готуватися до того, щоб воювати. І, ну, з усіх боків. І з точки зору економіки, там, що, все, що можна там робити для цієї війни. І з точки зору там, організаційної. Там, якщо людина зараз не воює, але якщо вона військово зобов'язана, там, ну, хоче там, якісь мінімальні курси пройти, я не знаю, зайнятися спортом. Там, ну, перед, що, якщо тебе призовуть, щоб ти там, ну, не падав там, з тим автоматом в обнімку, там, ти хоч пробіжити 3 кілометри, я не знаю. Там, ну, щось зроби. Ну, от завжди мене питають, яка там. Я сам задавав це питання воєнкомам. Ну, в мене, оскільки я знаю дуже багато офіцерів, я просто можу позвонити людині, яка там зараз є діючий воєнком. Mm-hmm. І, як не смішно, я допомагав Сумському воєнкомату. Це зараз дуже небезпечна історія, пан Нарожний. Все, в Суми можна повертатися вже. Я там буду чути, а ти собака! Катиняка, да, да. Буде, да. Да. І причому я допомагав декілька разів там протягом останніх 8 років, ну, там всяка електроніка, там все, що їм треба для роботи. Ну, до чого я це все розказую? До того, що, ну, от, питали мені люди, от, що треба, щоб підготуватися? Там, я говорю, ну, фізична форма, мінімальна, щось там треба зробити. Якщо ти хочеш навчитися стріляти, навчись, ну, це тебе швидко навчать в армії, тут нічого страшного немає. Я от позвонив воєнкому, кажу, от яка саме востребована спеціальність, ну, от, куди треба більше всього людей? І воєнком каже, я не знаю, бо всі спеціальності дуже важливі. Ну, сьогодні тобі просять одного, завтра другого. Не можна сказати, що є якийсь дефіцит. А я, як людина, от, яка більше всього працює з артилерією, я всім кажу, водії вантажівок. Ну, це критично важливо. Тобто люди, які можуть сісти в там, якісь крази і на ньому поїхати. Ну, це да. От я, наприклад, не сяду і не поїду. Хоч у мене є права, я там активно їжу на машині, ну, там, але... Це ж не те, так. Да. Ну, в мене права категорії Б, там в мене машина-автомат, там, ну, я не сяду в той крас і не поїду. І якщо ти хочеш там бути підготовлений, ну, якось мінімально підготуйся, щоб якщо воно стрільне, не всі підуть в армію, але хтось піде по-любому, щоб ти там не виглядав, я вибачаюсь, бараном, ну, хоч щось вмів. Ну, от, там, почитай книгу. Там. Я взяв собі, купив, ну, я медициною не займаюся як волонтер, да, ну, в мене там вдома лежить медична аптечка, там, на всякий случай, якщо мене призовуть, я взяв і пішов, ну, там, індивідуально там. Ну, такі от речі, самий мінімум зробити для того, щоб бути готовим до різних ситуацій. Завтра там, почитати, пройти ці курси медицинські, що там, якщо комусь завтра буде якийсь обстріл, там, хтось там, я не знаю, там, треба буде якусь рану перемотати, ну, хоч щось вміти треба робити в цьому всьому. Я не призиваю всіх там стати волонтерами, там, витрачати кучу часу там, на підтримку армії, там, ну, хоч якось бути до цього готовим. І повертаючись до питання, ну, це більше не військове питання, а більше політичне, ну, владі так, треба якось більше активніше це комунікувати, доносити, що зараз відбувається, якось підготовити населення до цієї війни. Ну, якось більш... По-іншому. Ладно, добре, давай тоді вже до війни безпосередньо перейдемо до твоїх оцінок і так далі. Тобто, ну, знову ж таки, я все одно бачу, що російська ІПСОХа прекрасно працює з точки зору того, що купа людей, там, все, 24 лютого знову на Суми підуть, значить, на Чернігів підуть, на Київ підуть, на Волинь підуть. В общем, всюди вони підуть, в наступлення, все, нам всім с**ка. І ти пояснюєш, кажеш, ребят, ну, а ви не помітили, що взагалі наступлення уже йде? І как би, якщо навіть з точки зору широкомасштабності, так от уже числа 6-7 лютого вони вже і резерви почали вводити. Да. То це вже прям, от воно вже йде. Так, два питання. Буде на 24 чи ні? І що там на Сумах? Тому що я ж там, так розумію, там теж народ трошечки подачковує на цю тему.
що може бути 23-24? Обстріл величезний. Обстріли величезні, так. Можуть підтягнути С-300, С-400. С-300 можуть стріляти по всім прифронтовим градам формату Суми, Херсон, Харків. А що там у нас там ще є? Там С-400 воно... і по Києву може гаснути. С-400 може дотягнути до Києва. Ну тут є один момент, що до Києва воно може дотягнути тільки з Чернігівської області, цього язика, типу біля Прип'яті. Брянської області. Да. Біля Прип'яті, там, от біля Чорнобиля, біля Прип'яті. Ну, давай так, з території Білорусі вони поки що не стріляють. Не стріляють, я говорю, теоретично звідкиля. Ну, з Брянської області вони стріляли, друже. З Брянської області, да, з-під Клінців. Да. Оці от двічі, коли застосовувався С-400 по Києву, 31 грудня, 14 січня, ну, це було от звідти, з Клінців. Є момент, що ми туди можемо дотягнутися. Звісно, да. І дотягуємося. І тому вони роблять це дуже обережно там і невеликі кількості, тому промасований обстріл С-400. Києва ні, а так буде. Мало ймовірно, так. Да. При фронтових городах, на жаль, там достануть всім чому одно. Запоріжжя, да? Харків. Так, да, так, да, да, да. Там, на жаль, можуть стріляти дуже сильно, дуже багато, тому не ігнорувати, я не знаю, я сам, сидячи в... По суті, в Києві, да, я там по 23-4, ну, такі, роблю собі такий лайт-план там, із серії там, настругати бутербродів і готуватися там, провести в бомбосховище там, годин 8, ну, із такої серії. З військової точки зору, наступ, той самий, от, коли кажуть, буде 23-4 наступ, а ким? Ким йде? От, ким? Момент в тому, що щоб був наступ, треба, щоб стояло угрупування, готове наступати. Це угрупування не просто 300 там, тисяч людей там, саперними лопатками чи з автоматами. Та нема там 300 тисяч людей. Ну. Нема 300 тисяч. У нас вся групіровка, яка наразі в Україні, на максимум 250. Максимум. Ну і ще там 1100 у них зараз по резервам стоїть, звісно. Я б сказав більше, я думаю, 1200 по резервам стоять. Але це резерви, вони не в одному місті, вони розпорушені по Росії. Вони... Горькі там. Да, да, вони в кучі різних міст знаходяться. Це не сформовані військові частини, тобто вони не можуть взяти, знятися і там побригадно приїхати. Да, вони ж відійшли вже від формату БТГР, і вони зараз воюють там по старінки. Да? По старінки, да, типу величезними об'єднаннями там вплоть до дивізій. Тому що зрозуміли, що управляти не можуть. Тому да, підсилить тиск на 23-24, вони зможуть. Ну, тобто робити там не 10 атак, а 20 атак. Да, більше людей будуть атакувати, але це принципово і якісно нічого не змінює. Абсолютно нічого не змінює. Тобто вони не будуть закидувати якусь новітню зброю, там, яку вони от прямо зараз розчехлять. Там, ну, нема в неї просто банально цієї зброї в величезних кількостях. Щодо наступу з Білорусі, Сумської області. Білорусі взагалі що... ми виносимо за скобки, там, да, нема про що говорити. Да, там 12 тисяч чи 15 тисяч цих військовослужбовців, які стоять, вони зайдуть і в болоті там прямо зразу і загрузують. І готують, це мобіки, їх готують і перекидають на Донбас, друзі. Ну, типу, да, да, щоб да, раптом не зрозуміли, воно так і відбувається. Вони просто там на полігоні знаходяться. Тут є просто такі моменти, які люди не розуміють. От є навчальні центри, при кожній військовій частині. Конечно. І в цей військовий навчальний центр не можна взяти і запіхнути не, ну, не, більше, ніж там і влазить. Більше тим влазить. Да, в них є спроможність навчати, там, скажімо, 5 тисяч людей в одночас. Mm-hmm. І вони зайшли туди, 5 тисяч людей, і вони там 2 місяці навчаються. Mm-hmm. Ну, у них є там якийсь термін конкретного навчання. І от всю сумарну спроможність цих навчальних центрів в Росії оцінюють 115-120, ну, потолок 150 тисяч в одночас. Я 125 от чув такого, максимум стрибків, в стрибку, типу. Да, ну, десь можуть щось там, ну, да, палаточний голодовий. На одного там солдата бутербродом положить, можуть, ну, да, да. Ну, все одно це принципово більша кількість не збільшить. Тому ті, що в Білорусі стоять, вони не боєспроможні. Це не та армія, яка може взяти там і там 12 тисяч, там, 3 бригади, гух, вперед, пойти в атаку. Ну, це не те, що було рік тому, звичайно. Да, зовсім інший формат. У них немає важкої техніки, у них немає артилерії, у них там немає складів боєприпасів. Білорусь викидаємо, окей, викидаємо. Суми. 10 тисяч там приблизно стоїть групіровка. Знов таки, ця групіровка, невідомо, що в них є, але по всім повідомленням, які є розвідки, там знов таки нема важкої техніки. Це легка піхота. Тобто прикриття кордону, по факту? По суті, так. Да. Це, по суті, більше заготовка на оборону, ніж на атаку. Так, да, вони можуть їх кинуть. Ну, ми бачили, як під Бахмутом атакує легка піхота. Ну, удачі. В Сумській області це прям... Удача в Сумській області рвануться... Там да, прям... Ідея отлічна, просто, пацани, да, там, там, де випускники Сумського, того самого, арт мається на увазі не артилерійського училища, а Сумського, як у них там називається, коледж... Артяга. Ні, секундочку, там от було, вийшов фільм, рекомендую всім подивитися, називається «Суми, ми дали їм під дих». Володимир Нянькін знімав. Нянькін знімав, да. Там трішечки його критикують за те, що вони там пропіарили місцевого депутата, який якоби там щось там, значить, коректував хаймарси. Ой, хаймарси, байрактари. Не було тоді хаймарсів. Ну, ставимо це я на його совість.
совісті, фільм в цілому гарний. І там от декілька таких моментів було, які не попали в цей фільм, коли воювали випускники Сумського арт-училища, тільки не артилерійського, а Сумського мистецтв училища. А воно і так? Да, і там от, який там вчора він на скрипочці грав, а сьогодні він розказує, я з гранатомета танк спалив. От, там от такі люди воювали. Там от 10 людей зупиняли колону танків. І стріляв людина, який за 80 років, він сам особисто спалив танк, і єдиний, хто вийшов без поранень. Єдиний дід там настріляв. І головне, чим він займається по житті, він ремонтує мобільні телефони. Тобто десь сидить, щось там паяє. Ну, окей, Харків. Да, я говорю, що... більше реалістична історія. Харків, так. Да. Ну, Харків, я звиняюсь, групіровка стоїть, ого-го. Да. Там, по-перше... Чекай, от давай ще раз для людей, тобто, ну, щоб вони розуміли. Зараз іде наступ на Харківській області на двох напрямках. Тобто, ну, окей, це ще то не Харківська область формально, Креміна, Сватове, це Донецька, там, Луганська область, да, і так далі. Але суто в Харківській області йде наступ з боку Надворічну. Тобто наступ Вікуп'янська з боку Гряниківки, там, ну, от этот маленький язичок, да, який так тоді ми не відбили в вересні-жовтні місяці. Там уже йде дуже серйозний наступ, їх дуже багато. А я питаю, тобто ти маєш на увазі, що вони можуть пробувати зайти, наприклад, з боку Вовчанська, чи навіть на Харків, там, з боку Липців, там, да, Козачій Лопані і так далі. Оце, да, от оттуда просто з кордону вони можуть теоретично. Угу. Я не кажу, що це реалістичний сценарій. Теоретично, да, вони можуть напасти, да, вони можуть туди погнати і техніку, і там, і людей. Але який план, як то кажуть? Просто зайти і вмерти там під Харків? Як це? От знову вийти на кордон прямого артилерійського обстрілу Харкова. Знову почати Харків, як от тоді ці тварі обстрілили. Є момент. Чого вони тоді зайшли в Харків? Бо під Харковом не було групіровки серйозної тоді. Угу. В березні місці. Зараз там, я звиняюся, артилерія стоїть, і дуже серйозні війська, які просто їх от на вході там всіх і положать. Ну, слухай, ну який в них план взагалі? План у них дуже простий. Виснаження. От... Вони готові розмінювати одне життя українського солдата на 5 життів росіян. Да, да. На 10 не зможуть, на 5 зможуть. З військової точки зору, повертаючись до... є фронт. От уявляємо собі карту України. Такий великий полумісяць, такий напівмісяць. І центральна точка – це Донецьк, Бахмут. Угу. Десь ця серединка цього карти. Ну, карти себе не приніс. Надо, ну, як так, Лукашенко відсюди готувалось нападіння. Ага. Да. І з точки зору військової, саме цікаве, що є, це зменшить цю лінію фронту. Відкинуть від Донецька. Це найбільш цікава їм історія з любої точки зору. Тому що 1500 кілометрів – це і для нас важко, і для але них важко. Але і для них важко, так. Да. Да, і для них це теж дуже важко. І саме найкраща логістика їх у них є під Донецьком. Конечно. Тобто за кордоном. І тому ймовірний напрямок наступу – це саме Бахмут, там, де вони жмуть. І за Бахмутом, ну, це історія з серії трішечки теорії заговора, да, що якоби, якщо вони пройдуть Бахмут, то далі там пряма дорога на Слов'янськ-Краматорськ. Воно не так, ну, там є укріплення, вони там... Але там проблеми, де Турецька почнуться, проблеми для Сіверська почнуться. Да. Далі вони виходять на таку, скажімо так, магістраль нашої оборони, на такий основний... слово крутиться в голові, ну, таку лінію оборони, і це буде вже Слов'янськ. Тобто вже оборона буде там, де, ну, Слов'янськ більше Бахмута, і Краматорськ більш серйозний вузол, ніж Бахмут. І тоді, як зараз зносять просто Бахмут, так будуть зносити інші міста. Часів Яр першим ділом. Часів Яр, да. І тому найбільш ймовірний напруження може бути в районі Бахмута. Але є одне але. Бахмут знаходиться дуже зручно з точки зору географії. Холми навколо, річка. Ну, але ж вони з двох боків намагаються щемити. Да, ось, вони обходять з боків і пробують обрізати. Там же туди закидують резерви. Я розумію. Да, там готується, Залужний це розуміє, Сирський це розуміє, вони не дураки. Вони туди підкидують свіжі війська, вони підкидують туди техніку. Ну, тобто це не просто так, що типу, сидимо і дивимося, що станеться з Бахмутом. Сирський не зря туди їздив, скажімо, прямо в це місто. Тому я з точки зору того, що утримують Бахмут, я дуже оптимістичний. Ну, ладно, дуже неправильне слово. Стримано оптимістичний, скажімо так. Я більш ніж впевнений, що його утримують. Так навіть бачу, да, цікаво. Враховуючи, що сьогодні які події відбуваються останні два дні, де з півночі вони вийшли на трасу на Слов'янськ, якраз да, такі, до речі, да, які містики їздили. Да. Ну, я постійно спілкуюся з бойцями, які там стоять, да, там дуже гаряче. Це м'яко сказано. Да, дуже гаряче. Це тупо пекло просто, ну це реально, да, пекло. Ну, там реально пекло, да, типа, ну там ми знаходимося в обороні. На зручному місці. А ми їх крошимо. Ми їх крошимо на ймовірній кількості. Ну, мені там, ну, офіцер, якому я там довіряю на 100%, він каже, снайпер, каже, іде група 5 чоловік. Каже, я їх всіх 5 положив, типу. Проходить 20 хвилин, іде група 5 чоловік, я 5 їх положив, типу.
Вони просто от переступають через труп і йдуть. Ну, от, що їх мотивує, друже? От, до речі, я постійно питаю тебе, от що їх мотивує? От і всі бачили це відео епічне. Там, де солдат, якого вже називають український Рембо, там, де він повалив БМП, там, і скільки їх там, 3 штуки положив. Це на Сватівському напрямку, до речі. Так, на Сватівському напрямку. І там в цьому відео там є такий дуже епічний момент, якщо зробити стоп-кадр. На тому, там от саме перший, якого він вбиває, типу, там іде боєць, він іде в тактичній шапочці, в тактичних наушниках, з подовженим рожком автомата, магазином, ручка переносу огня, тобто затюнінгований у нього калаш, здається, з цим самим всяким, з коліматором, підсумок для скида магазинів, тобто такий весь розфарширований. Прямо взагалі тактикульний до бога. Тактикульний там, это само. І він при в атаку, його ложать з автомата, ну, со стрілковий збор, ну, саме тупа смерть, яка тільки може бути. Ну. Извините. Да, так вийшло. Да. Против, ну, я цього бойця не видів, ну, я думаю, що це простий піхотинець. Мені так здається. Юра Бутусов його вже знайшов. Ну, хтось його вже знайшов, да, мабуть, по-любому буде якесь інтерв'ю, він вже там йому там грошей накидали на карточку, ну, такі. Український розклад, да. Да, типічний типовий. Головне, щоб він живий був, це головне. Ні, боєць молодець, безспорно. Я просто кажу про тих, хто атакує. Це атакувала явно якась піцура. Десантура. Да, якась десантура, якісь морпехи, ну, тобто елітні війська так гинуть. Угу. В пішому строю. В прямой атаке на незачищений опорник противника, да. Да, на опорник противника, він пре, там сидять товариш з кулеметом, який відстрілюється, і там, а другий йому гранати подає. Тобто, ну, тобто їх ніхто не допомагала артилерія, там, нічого, ну, тобто вони вижили, все чітко. Що їх мотивує? Мотивує, ну, я завжди мені, от мені цікаво було, як, ну, по суті ж, весь режим російський, він іде від однієї людини. Угу. Тобто є товариш Путін, під ним там є якісь там 5-10 бойців, і далі таке, такі дерева, які далі це все втримує. І це величезна така машина насилля. Тобто на кожному рівні він там когось там зачищає, когось там сажає, когось забирає, значить, якісь там гроші, когось там, типа, там вбиває там дітей, там, ну, коротше, всіх тримає в терорі. І до самого нижнього рівня вони бояться. Вони всі бояться. Вони ти думаєш, що тут по страх? А що там ще може бути? Ну, понятно, що пропаганда там працює, але всі ж розуміють, кожен росіянин, якщо ти глибоко копнеш, він скаже, да, це повна херня, але ж ми Росія, там, ну, да, сила. Да, сила, да, ми врємося время, ну, ми там, в атаку. І, ну, ладно, давай по-другому подивимося, давай абстрагіруємося від поточної ситуації. 37-й рік, да, типа, хто ж робив ці всі розстріли? Хтось там приїжджав, там, типа, хтось там вів, там, хтось арештовував цих всіх людей, там, неймовірну кількість мільйонів людей, які тоді загинули, там, хтось їх там віз на ці розстріли, хто потім там ці трупи там закапував, да, там, ну, щось там робили. І всі ці люди, вони розуміли, де вони знаходяться і що вони роблять. Певно, що так. Там же ж, ну, не було ніяких там сумлінь, що відбувається. Або там, ну, скажімо, Друга світова війна, і ті самі там німецька нацисти в Німеччині, які це все робили. Ну, я зрозумів твою думку, так. Так, да, вони всі знаходяться в рамках цієї машини. Вони страшно бояться насправді. Вони в тут момент в тому, що вони більше бояться своїх, ніж загинуть в бою. Оцей страх їх і мотивує. Ну, да, логічно. Ну, от, якщо ще раз абстрагіруватися від війни, є така отлічна книга, називається «Крестний отець». Угу. І там є такий найманий вбивця, якого там вбивають. І цього крестного отця питають, кажуть, а він там найманий вбивця, який там вбив якісь там тисячі людей, кажуть, а чому цей найманий вбивця на тебе працює? Бо він мене боїться більше. От що момент, що вони більше бояться свого цього НКВД, КГБ, як воно у них називається, ФСБ, цих всіх чеченців, ну, всіх цих загрядотрядів, які їх пхають вперед. Все. Добре, ще одне питання, суто вже з точки зору тактики. От про танки ми сказали, ну, там, правда, зрада така, що виявляється, до кінця березня буде не там стільки не 100, а тільки 50 танків, ще щось. Ну, справа навіть не в кількості. Оцей пакет, про який ми сьогодні з тобою говорили, оголосив Байден, він в основному артилерійський. Я знову очікую криків зрада, все, Байден нас сливає, танків не дадуть, все, нам край. Так що, арта важливіша за танки чи ні? Ну, я апологет, мене хтось там навіть називали падре артилерії, там, типу, що я проповіді читаю з артилерією. Задача танка на полі бою яка? Це безпосередня підтримка
піхоти. Це пушка. Це просто в броні. Да, це просто пушка в броні, це та сама артилерія, просто запакована в броню. Да, вона більш, можливо, точна, вона мобільна, вона захищена, вона високоточна. Крім пушки, там ще є, вибачаю, ще є кулемети, там міномети. Але недалекобійна. Але недалекобійна. Максимальна відстань – це в пряма відімості 5-7 кілометрів. Це от у леопардів якраз так. У леопарда, так. Да. Якщо казати про Т-64, Т-72, це мова прийде про 3 кілометри. Да. І ще один момент, який дуже багато хто не розуміє. Задача танка – це не воювати з танками. Звісно. Він, повторюсь, головне його завдання – це підтримка піхоти. Піхота йде в атаку. Піхота знайшла вогневу точку. Вони не зможуть її знищити. Вони взивають танк. Танк знищує цю вогневу точку. Або на піхоту йдуть ворожі танки, або йде ворожа піхота, або там якась ще інша загроза там. І вони викликають танк, який працює. Крім того, треба розуміти різницю в підходах між радянськими танками і всякими леопардами, абрамсами. Якщо задача радянського танка вискочить на полі бою і умереть, швидко зробити 5-7 вистрілів і померти, то задача Абрамса і леопарда зовсім інша – це снайпер на полі бою. Він сидить в кущах і з величезної відстані робить один вистріл і ховається. Один вистріл на влучання, від'їхав, заховався. Якщо танк Т-64, Т-72 зустрічається з іншим танком, то з великою ймовірністю він не переживе цей зустріч. Хто перший вистрілив, той і молодець. А Абрамс витримає Т-72 постріл, і Т-90 він вистримає, ну, мова йде, понятно, про передню проєкцію там. Ну, і не з відстані там в 200 метрів. Не з 200 метрів, да, і так далі. Ну, тут ще один маленький еротичний момент, що ті танки Абрамса, які їдуть до нас. Вони будуть з іншої броні. Вони будуть з іншої броні, да, не з тої броні, що все витримують, а трішечки попроще. Ну, все одно він набагато краще, ніж там Т-72, Т-64. Різниця в підходах. Що робить артилерія? Артилерія з відстані 20 або навіть більше, 20 – це самі прості варіанти, знищує все, що тільки можна знищити. Ворожу артилерію. Дуже великим калібром, кстати. Ворожий танк, ворожі командні пункти, ворожу піхоту, яка там знаходиться в якоїсь там своїй самі. Тобто у них зовсім геть інше завдання. Не безпосередня підтримка, а знищення. І зараз порядка 90%, ну, хорошо, є такий Сергій Баранов, це командуючий артилерії, як воно називається, і ракетних військ і артилерії. І він наводить цифру 85% всієї вогневого ураження робить артилерія. Факт. Різних видів. Це факт абсолютний. І зараз всі якось забили, всі сидять, рахують ці танки, там міліметри броні, там швидкість, там, значить, боєприпаси рахують. Нам їде 30 штук С-90. Велика Британія прийде, зараз там навчаються. Це прям взагалі просто огонь. Так, да, огонь саушки, піпяка. Саушки, якщо вони зрозуміли. Ну, та, це сау. А арчери? Да, арчери шведські, ну їх поменше, арчери. 12 штук, здається. Так, да, ну, окей, там, майже дивізіон. Ні, хороша машина. Це плохо? Ні, да, да. Ну, я до чого говорю, що ну, арчера є один мінус, він ніколи не воював. Ну, я більш ніж певний, що там все добре буде з ним, але все одно. Це шведи, вони вміють. Так, да, шведи, вони завжди роблять якісно і красиво. Ікея. Мабуть, викрутку дадуть разом з арчером, скажуть, отут прикрутіть ствол. Перестаньте рекламувати тут, пане Нарожний, що це таке? Скільки можна? Є, щоб Юск датський рекламувати, що ти шведів рекламуєш? Прості, датчани нам теж всяке дають різні. Теж молодці, так. Да. Франція дала дуже важливе. Вони, Франція сказала, ми розгортаємо там масове виробництво, будемо цезарями вас закидувати там по саме не хочу. Ну, це взагалі огонь. З боєприпасами величезне питання, бо ми вистрілюємо неймовірну кількість, де їх брати, поки що не зрозуміло, але нібито всі... Розгортаємо виробництво? Да. Вони. Вони розгортають. А ми де ми його розгорнемо? Ну, типу, там же розказує Укроборонпром, що в нас там 152-й, 122-й почали з'являтися. Хотілося б вірити, хотілося б мені вірити в цю історію, ну, поки що... Ну, є Чехія, Словаччина, Польща, пожалуйста. 152-й калібр, я бачив снаряди 22-го року виробництва. Ну, в руках не тримав, фотографії бачив. Тобто вони вже виробляються такі, да? Да, 152-й калібр. Ну, слава Богу. Да. Яка кількість, яка їх якість, важко сказати. Сподіваюсь, що все буде добре. Сподіваюсь, що вони будуть стріляти. В мене є підопічні на 152-му калібрі. Вони отримали гіацинти, і я кажу, ну, а як, а що? І що робити? Вони кажуть, так, ну, вони мені там відео прислали зі стрільб, ну, вони там, ну, це свіжа військова частина, свіже сформована, типу, вона в цьому році сформована. І вони, не, вони от, ми стріляємо, бойове злагодження, все діла, типу, 152-й калібр, стріляємо, все, який. Да.
Яка кількість снарядів? Ну, я, ну це да, таємниця, ми про це не будемо говорити. Ніколи близько до цього навіть не підходжу. До речі, арта, друзі, все одно багато в чому важливіше, особливо зараз. Нам треба перемолоти сотні тисяч тих ублюдків. І, вибачте, при цій повазі, танки – це дуже важливо, але танки, ну, вони не перемелять це все, а от арта перемеле. Да. І повірте, друзі, у нас ще є проблема теж з втратами арти від ланцетів, ну, про це ми теж поговоримо ще потім. Дякую тобі дуже за дуже цікаву розмову, пане Павло. Шкода, що так мало часу, хотілося б ще потрендіти. Ну, нічого, я сподіваюся, не останній раз. І не забувайте, друзі, донатити на українську артилерію безпосередньо. Тому заходьте на сторінку до Павла Нарожного, це важливо. Тому що, друзі, от як правильно сказав пан Павло, 85% враження рашистам наносить саме наша арта, друзі. І головне завдання, щоб не доходило до прямого піхотного бою. А це може забезпечити тільки артилерія, друзі, ніхто інший, щоб наші хлопці не змушені були в прямому бою їх там знищувати. Щоб просто прилітало пух-пух-пух, і все, і вони там, ну, як на відео з Вугледару. Отак має бути. Павло Нарожний, головний артилерійський волонтер країни. Побачимось, почуємось.